Цього року на реалізацію програми «Велике будівництво» у Запорізькій області заплановано понад 860 мільйонів гривень. Про це заявили на колегії облдержадміністрації. В регіоні планують завершити роботи на 48 об'єктах. Серед них – медичні заклади, школи, дитячі садки, спортивні об'єкти та водогони. Відремонтують і дороги місцевого значення загальною протяжністю 61,5 кілометр. Все розписано, гроші практично на всі об'єкти є. Управлінські рішення в більшості своїй прийняті. Залишилось тільки зреалізувати разом з спільними зусиллями всі об'єкти і здати їх в термін і якісними.